парламенту України, для мене особисто, як для голови Верховної Ради України, тому що це перший візит керівника парламенту за останні 5 років, останній був у 2015 році. Він достатньо насичений, незважаючи на ковід, у нас буде майже 10 зустрічей. Деякі навіть ми не змогли організувати у зв'язку з тими обмеженнями, які сьогодні діють не лише в Німеччині та Україні, а й по всьому світу, пов'язані з ковідом. Ми знаємо, що і вводяться додаткові заходи в Німеччині, пов'язані з обмеженнями, вимушеними обмеженнями, які сьогодні є. Для нас багато ключових тем. Одна з головних – це підтримка, яку ми спостерігаємо з боку Німеччини протягом багатьох років. Починаючи з 2014 року, для нас це дуже важливо. Якщо ми говоримо про наші перспективи, то в нас достатньо непогані відносини і в економічному плані. Товарообіг з Німеччиною в порівнянні з іншими державами Європейського Союзу найбільший – 17%, навіть більше 17,3%. Але я впевнений, що ми можемо покращувати. Це треба робити на всіх рівнях, починаючи від парламенту, президента і закінчуючи, звісно, Кабінетом міністрів України. І як в Німеччині, так і в Україні жодне важливе рішення не може бути, державницьке рішення не може бути прийнято без парламентів. Тому я впевнений, що вибудовування таких сталих, гарних, професійних і в тому числі особистих відносин між інституціями, це допоможе рухатись вперед і досягати тих амбітних цілей, які стоять як перед Україною, так і перед Німеччиною.